living fast and don't stop at the end. You can be anything you want. Богатирські вітання! У день свого міста Дніпро традиційно приймає богатирський турнір. І цього року це командний чемпіонат України. Атлети виступають у парах. Шість чудових команд будуть змагатися за престижну перемогу. Андрій Ананів та Володимир Климко, Красноград та Львів об'єдналися у цю пару. А це криворізькі вепри Богдан Ксенчук та Роман Сірманов. Натомість третя пара – це кияни Андрій Кошубський та Василь Олейников будуть відстоювати честь столиці. Закарпаття – це Іван Деркач та Денис Бережник. Справжні потужні ведмеді. Черкаси представляють досвідчений Юрій Руденко та молодий Богдан Копел. Сплав досвіду і молодості. І нарешті ось воно Дніпро. Це Віталій Герасимов, дворазовий чемпіон світу, і Олександр Кочергін із Чернівців підсилює команду місцевих атлетів. Публіка готова, рефері також. Ми розпочинаємо цей видовищний турнір, який відбувається у Дніпрі. Богатирські вітання, я Сергій Коньячок та вся Федерація струмену України вітають вас у чудовому місті Дніпро, яке сьогодні святкує свій день народження. Сьогодні в нас парний чемпіонат України. Шість дужих пар з усієї країни зібрались для того, щоб продемонструвати свої сили в шести богатирських вправах. І першою вправою нашого випробування буде естафета. Два снаряди. Супер-йок вагою 380 кілограмів треба пронести на відстань 20 метрів, передати естафету на старті. І другий учасник несе гирю качка, яка важить 180 кілограмів між ногами. На все просте одна хвилина і подивимось, як підтримує Дніпро всіх команд. За жеребкуванням розпочинають криворізькі вепри, вони самі себе так назвали, Богдан Ксенчук і Роман Сірманов, і з ними закарпатські ведмеді, бо саме ведмідь зображений на емблемі Закарпаття. Це Іван Деркач та Денис Бережник. Денис Бережник – постійний учасник стронгменівських змагань. Іван Деркач час від часу бере у них участь, але помітно виступає. І, до речі, на торішніх змаганнях командних так само Деркач виступав із Бережником. І дивимося, як гарно Ксенчук зараз стартує і врешті фінішує, але швидко біжить назад Денис Бережник. Не дарма він займався футболом, хто б сказав зараз, правда, такий потужний атлет. І от Деркач тим часом Сірманов переносить гирю, дуже цікаві командні змагання. Зупиняється Деркач і Сірманов додає, і ось він фініш таки виграє Кривий Ріг. 29.50 на 31.81 секунди. Ось такий результат дуелі, дуже видовищної, захопливої. Те, що нам якраз і хотілося відчути одразу цей кураж командних змагань. І ось такі жарти, звичайно, не без того. Хлопці часом люблять подуркувати. Володимир Климко і Андрій Ананьєв представляють Львів. Бувають ось такі поєднання з різних регіонів. Так само, зрештою, за Черкаси виступає атлет з Київщини Юрій Руденко. А що стосується Володимира Климка, то він на третьому парному чемпіонаті кожного разу виступає із іншим напарником. У 18-му році, виступаючи з Кордіякою, став бронзовим. Торік виступав із франківським атлетом Іваном Шарієм. Також здобув бронзу, ну а цього разу з Ананівим. Чи будуть шанси зачепитися за вище місце? Подивимося. Поки що Ананів не дуже впевнено пересувається із супер-йоком, який проносить Богдан Копел. Черкащанин і передає естафету Юрію Руденку, а Володимир Климко поки що чекає на стартовій позиції, оскільки Ананів лише зараз заносить супер-йок. Руденко вже фактично на фініші, і Климко розпочинає, він рухається достатньо швидко, але Руденко вже фінішував. 40 і 44 секунди результат команди Черкас. Що стосується Львова, ось завершує Климко, 48 і 38 сотих. На жаль, багато було, звичайно, втрачено із перенесенням супер-йоку, який не є фішкою Андрія Ананьєва.
Усе це командна тактика, вона безумовно має значення у змаганнях, в яких виступає не один атлет. Зараз Київ, Андрій Кошубський та Василь Олейников. У нас абсолютне змагання без обмеження на категорії, але тут два легких атлети. І от Олександр Кочергін і Віталій Герасимов. Хоч Кочергін уже кілька років виступає у супертяжах, його вага також, якщо і більше 110 кілограмів, то можливо на кілограм-два. Віталій Герасимов також із середньої вагової категорії. А у киян один атлет до 110, інший до 95. Вони би спокійно могли виступати і в парному чемпіонаті серед легших атлетів, який також відбувається в українському стронгмені. Тим часом Кочергін дуже швидко проносить. Супер-йок він носить гарно. І зараз Віталій Герасимов. Звичайно, Віталій підсилив свою команду іменитим, кочергіним і міцним. І це значно збільшує шанси Дніпра на загальну перемогу. І ось 29,19 – найкращий результат. Виграє Дніпро першу вправу, кияни фінішують 34,43 – це четвертий показник серед усіх команд. Ну а Кочергін і Герасимов задоволені. Гарний старт – це, як кажуть, половина справи. До речі, хлопці ще не знають результату, зараз чекають його оголошення, щоб зрозуміти, чи виграли вони цю дисципліну. І ось зараз. В цей момент, так, концентрація, мотивація на найвищому рівні. Дніпро у складі Герасимова та Кочергіна виграють першу вправу. Криволіські вепри Сірманов та Ксенчук. Другі і закарпатські ведмеді Бережник та Деркач на третій позиції. Але це лише початок. Попереду ще цілих 5 дисциплін, тому не будемо робити жодних висновків, а лише дивитися і спостерігати. І другою вправою сьогоднішнього парного чемпіонату України тут, в Дніпрі, є дуже класична і дуже загально розвиваюча вправа кантування покришки «Тайрфліп». 320 кілограмів треба прокантувати на кількість разів обом атлетам за 2 хвилини. Ми будемо стежити за їхньою екстрасиловою витривалістю «Тайрфліп». Хлебко і Ананьєв. Вони посіли у першій дисципліні лише шосте місце, черкаси на п'ятій позиції. Ну, видно, що хлопці знаходять порозуміння, але насправді, ви знаєте, таке перетасовування у середині пар на командному чемпіонаті – це звична справа. Справді, Климко, як я вже казав, виступав із Кордіякою, наступного року виступав уже з Шарієм. Копел – дебютант, так само Руденко – дебютант, Ананьєв – дебютант. Тому все це непросто. Тут дуже важливо оце взаєморозуміння і десь співміряти, скільки ти можеш зробити, коли вчасно замінитися для того, щоб обіграти опонента. І, в принципі, ми можемо сказати, що тут у нас усі команди виступають вперше саме у таких складах. А це означає, що всі у рівних умовах. По 7 перекидань зробили обидві команди. Ось якраз довжина доріжки дозволяє зробити саме 7 перекидань. Майже одночасно це роблять хлопці. І тут важливо розподілити справді навантаження, тому що є ліміт часу 2 хвилини. І упродовж цього часу треба перекинути покришку якомога більшу кількість разів. І, звичайно, заміни вони мають значення. Ось подивіться, уже 13 зробили черкаси. За цей час, поки змінювалися, львів'яни втратили час. І вони уже відстають, але зараз нас доганяють, тому що технічна така була, видно, заміна на Руденка. Не обов'язково було закінчувати ось це останнє перекидання. Я думаю, що це якраз непорозуміння. Замінитися можна будь-коли, не обов'язково після того, як зробиш на одній дистанції 7 перекидань. І тут цей момент не зрозуміли черкащани, і ось уже щось втратили. Зараз поки що знову однаково, по 18, і залишається ще пів хвилини. Виходять вперед черкаси, тому що заміну зробили львів'яни. Зараз береться до справи Климко. Він у своїй ваговій категорії рекордсмен у тайрфліпі. Але вже 20 зробили черкаси, і ось ця заміна, вона може стати вирішальною, тому що втрачається час, зараз нічия, 21-21. Климко вже змінюватися не буде. Зараз уже одна перевага над черкасами у львів'ян. Ще одне перекидання робить Климко. За ним Копел і знову Климко. 24-23.
3-3, і час вийшов. На одне перекидання більше у команди Львова. Ось заміни. Наочно вони мають значення, коли їх зробити. Це і є тактика, і хлопці схоплюють її на люту, тому що спеціально в таких командах з різних міст вони не готувалися. Але в цьому є і інтерес, і непередбачливість цього турніру. Тобі виступати вперше з Володією, новий партнер, нова команда. Які відчуття? Трошки незвично. У нас різні габарити. Далі буде нам важко. В логліфті ріст різний. Зараз поки тримаємось непогано, але трошки плани в нас змінилися. Повинен нести суперйок був Володимир, а не я. Тому поки що ми внизу турнірної таблиці. Але зараз виступили, в принципі, непогано, 24 рази. Я розумію, що ви порозуміння знаходите по ходу. Так, да, пристосовуємося по ходу. Ну, зараз ще будуть дуже сильні атлети, я думаю, зроблять набагато більше, ніж 24 рази. Ну, давайте чекаємо. Андрій Ананів і команда Львова поки що поточні лідери, але справді ще 4 команди перед нами. Давайте подивимося, як вони виступлять. І ось ці команди, це команда Києва. Подивіться, хороший заряд такий енергійний, і закарпатські ведмеді, у яких третій результат був у першій естафеті. Ну, власне, Андрій Ананьєв спрогнозував, що наступні команди покажуть вищі результати, ми зараз побачимо. Ну і те, про що ми з вами говорили, справді, що навіть дивно і нам з вами було, чому суперйок несе Ананів, а не Климко. Ось ця заміна в останній момент, вона і зіграла свою роль не позитивно для команди Львова. Тим часом Київ уже має перевагу. Андрій Кошубський гарно розпочав. Він, як і Олейников, володіє технікою перекидання колеса. І на одне перекидання поки що Кошубський випереджає Деркача. Що цікаво, Андрій Кошубський на торішньому командному чемпіонаті виступав якраз за Закарпаття у парі із Бережником. Ну, зараз він уже представляє своє місто, і Закарпаття представляють обоє етнічних закарпатців – це Деркач і Бережник. Василь Олейников, до речі, родом з Херсонщини, але також переїхав до столиці, тому має всі підстави представляти Київ. Але взагалі тут все стосується домовленості між атлетами у парах. Вони виступають за взаємною згодою. Поза тим, у нас уже визначилася серйозна перевага Києва над Закарпаттям. Ви подивіться, фактично це 2-3 перекидання. Усе залежить від того, як заміняться хлопці. Ну і коли пролунає фінальний свисток. Зараз Олейников і Бережник. Так, Бережник додав швидкості, але все ще відставання помітне. 20-й раз у Києва, 18-й робить в Закарпаття. Залишається ще півхвилини. Поки що заміни не роблять кияни. Звичайно, тут потрібно все правильно продумати. Заміна, вона витрачає час. Зараз 23-21. Уже 24-й робить Олейников. Важко Бережнику зробити зараз усе швидко. Тим більше, що Олейников не скидає обертів. Уже кияни перевершили результат Львова. 26-24. Уже 27-й раз робить Олейников. І 25-й Закарпаття. Мав рацію Андрій Ананьєв. Обидві команди перевершили результат команди Львова. Але Бережник не задоволений тим, що програли ось киянам у цій дуелі. А Кошубський із Олейниковим здобувають важливу звитягу для себе. Наскільки непросто вам, легковикам, боротися із такими потужними, масивними колегами? Добрий день, Дніпро! З днем міста вас. Це так шалено відбулося, що я сам здивувався. Ви зарядили мене. Дякую вам. Василю, а ти що додав? Я додам, що в цій вправі власна вага не так має значення. Ми це компенсуємо силою духа. Ну і техніка важлива, безумовно. Техніка, звичайно. Ну що ж, 27. Це, можна сказати, замашка на перемогу? Можливо. Будемо надіятись. Андрій Кошубський, Василь Олейников, 27 разів. Вони покажуть поки що поточний найкращий результат. І ось до вашої уваги дві команди із Дніпропетровської області. Це Кривий Ріг. Команда називається Криворізькі Вепри. Ось такі вони, Ксенчук і Сірманов. І проти них Дніпро. Це етнічний дніпрянин
не Кочергін, Кочергін у нас із Буковини, а ось Віталій Герасимов, так. До речі, Олександр Кочергін на торішньому чемпіонаті підсилився Павлом Гайшею із Києва, тому що в 18-му році він виступав із своїм земляком із Буковини Андрієм Бурштином, а вже минулого року, так само, як і у 18-му, здобув срібло у парному чемпіонаті із Павлом Гайшею, з яким вони свого часу конкурували на чемпіонаті світу у вазі до 110 кілограмів. Усі ці стронгменівські долі, звичайно, переплетені. Так що Кочергін сьогодні після двох срібних нагород із Герасимовим також має дуже гарну мету і престижно здобути золото. Але поки що це лише друга вправа, так що не будемо поспішати. Команди йдуть. От справді, ніздря в ніздрю, майже синхронно перекидаючи колеса. Поки що спокійно, без замін, 11-11. Ну, якщо так рівно і йдуть до завершення дистанції, щоб не витрачати час на біганину по майданчику, то якраз чітко і зміниться. Ось уже по 14 разів зробили обоє атлетів. Це вже викликає повагу і захоплення. І якраз минула хвилина із двох відведених. Ну, і зараз вирішальна хвилина, хвилина друга. Поки що йдуть одночасно і Герасимов, і Ксенчук. Герасимов також дуже добре перекидає покришку. Ну, Ксенчук у своїй категорії вправно це робить. Так, він програє, можливо, Кочергіну, скажімо, чи Климкові, але в даний момент він конкурує із Герасимовим і тримається на рівні. По 7 перекидань зробив кожен атлет. Загальний рахунок командний уже 22-22. Тим часом, поки я говорив, ще по разу хлопці перекинули. Трішечки швидше Кривий Ріг, але тут важливо просто встигнути до ліміту часу, щоб не програти. На одне перекидання швидше Кривий Ріг, але одразу ж наздоганяє Дніпро. Так, 27-й раз робить Кривий Ріг, і є кілька секунд у Дніпра, щоб встигнути. І що, встигають вони? Головне, щоб зарахували рефері. Так, 27-й раз зараховують, а 28-й у Кривого Рогу вже справді відбувся поза межами ліміту часу. І таким чином одразу три команди у нас перекинули по 27. Це Кривий Ріг, Дніпро і трохи раніше Київ. Ви бачите, як хлопці виснажилися, всі сили залишивши на майданчику. Ви розділили перше місце із командою Дніпра. Чи ти задоволений таким результатом? Дуже задоволений. Важка вправа. Дві хвилини приходиться працювати. Зазвичай це хвилина, а тут дві хвилини дуже важко. Хочу сказати публіці дякую. Дякую за підтримку! Ну, взагалі, це означає, що після двох вправ ви все ж таки один бал програєте Дніпро, але це не так багато, і це дуже таке близьке за очками, і ніздря в ніздрю справді змагання, тому тут ваші амбіції найвищі? Так, найвищі. Як молодий Ксенчук, він дає собі раду? Він, в принципі, потужний хлопець, але його треба правильно направляти. Дає раду, але це не виправдання, але Богдан трохи травмований, тому ми так виступаємо, відчуваючи, як воно йде. Поки що йде нормально. На старті добре, бажаємо вам гарного продовження. Дякую. Роман Сірманов, Богдан Ксенчук, команда Кривого Рогу. Зараз другий у загальному заліку, а лідирує Дніпро. Дніпро, Кривий Ріг та Київ ділять перемогу у цій вправі. Це означає, що трійка лідерів у нас наступна. Дніпро, Криворізькі вепри і от кияни обходять Закарпаття, випереджаючи їх на один бал, таким чином загострюючи боротьбу і за третю сходинку нашої турнірної таблиці. І третю вправу парного чемпіонату України тут у Дніпрі є логліфт. Колода, подвійна колода вагою 240 кілограмів, яку потрібно піднімати з підлоги над головою найбільшу кількість разів. На все про все в нас є одна хвилина, і ми подивимось, хто є справжнім домкратом на дніпровській землі. Дуже цікава вправа, парний підйом логліфту. Тут дуже важливо, як хлопці співпрацюють, як вони гармоніюють, як вони відчувають один одного і, звичайно, їхні можливості. Тому що потрібно і разом підіймати, і разом витримувати це навантаження і демонструвати однаковий рівень витривалості. Ось що важливо. Дивимося, тут Ананів і Климкова фіксують, так. Ви розумієте, що потрібно одночасно
зафіксувати вагу, випростати руки. Ось зараз це не вдається команді «Черкас». Почали підіймати і Руденко, і Копел, але не вдалося цього зробити, не вдалося вагу виштовхнути. Якщо поділити ось умовно по 120 кілограмів, так, це серйозна вага, але кожен із цих атлетів, я думаю, підняв би її. Все ж таки не усе так просто, коли обоє підіймають. 120 кілограмів кожному із них підняти все ж таки простіше. А тут 240 кілограмів на двох. Один раз зробила команда Львова, Климко і Ананів, поки що не вдається черкащанам. І ось зараз спрацювали чітко львів'яни і зафіксували ще один підйом. І от таким чином знаходять вони порозуміння. Ось це і є командна робота. Вони поступово стають командою під час цього змагання. А от черкаси, на жаль, не упіймали командний рух саме у цій дисципліні у лог-ліфті. Закарпаття. Бережник і Деркач виходять так поважно, без поспіху. Поспішати треба пізніше і, можливо, в інших справах. А тут Денис Бережник уже точно продумав тактику команди. Кошубський і Олейников. Кияни будуть їм протистояти. Подивимося. Цікаво, як далі відбуватиметься це протистояння, тому що кияни обійшли у попередній дисципліні Закарпаття, вийшли зараз на чисте третє місце. Ну і ви бачите, вони з таким, навіть я б сказав, юнацьким налаштуванням, таким задором підходять до цього змагання. Але дуже чітко зараз Закарпаття підіймає, однак і кияни відповідають хорошим підйомом, чітким. Бережник і Деркач уже другий раз фіксують. Так, тут усе вийшло швидко у порівнянні з попередньою парою. Але кияни тримаються, так, ловлять момент фіксації. Рефері зараховують, пів хвилини минуло. Іде Закарпаття на третій підйом, і він успішний. Ще залишається 25 секунд на виконання цієї вправи. Важко закочують на груди кияни. Ай, не вдається підняти. Тим часом фіксують закарпатці. Уже 4-2. Дуже важлива перевага і уже точно перемога у цій дисципліні. Тим більше Закарпаття п'ятий раз підіймає. Кияни не здаються. Є й третій підйом. І це вже буде фінальний рахунок у цій дуелі. 5-3. Закарпаття перемагає. Очевидно, відвоює знову третю позицію, але ми ще подивимося, чи вклиниться хтось у ці результати у заключній третій парі. Тут у нас поважні підйомники. Це Криворізькі вепри, Роман Сірманов, Богдан Ксенчук, ну і, звичайно, дніпровська команда, Олександр Кочергін і Віталій Герасимов. Кочергін дуже сильний у підйомі колоди. Сірманов і Ксенчук, їм також нічого не бракує, скажу ось так. Тому цю дуель ми очікуємо з особливим інтересом. Ви пам'ятаєте результат Закарпаття. Це 5 підйомів. Що нам покажуть ось ці дві команди? Потужні, майже одного зросту. Ксенчук і Сірманов. Тут трошечки вищий Кочергін. Але піднімають майже одночасно. Так, трохи попереду Кривий Ріг, але буквально на якісь секунди. Це поки що не має жодного значення. 2-2 рахунок. Так, наближаємося до півхвилини. По три рази обидві команди зробили. Потрібно перепочити з усього, бачимо Кривому Рогу. Тим часом Дніпро фіксує четвертий раз. Ось вона витривалість. Ось вона десь задишка грає роль у важчих атлетів. Але Кривий Ріг зрівнює рахунок. Тим часом Дніпро робить п'ятий підйом. І що, Кривий Ріг відмовляється продовжувати боротьбу. Вони обійшли Київ, але програють Закарпаттю. А от Дніпро намагається обійти Закарпаття, і це їм виходить. Герасимов випрямляє лікоть, і вони фіксують переможний шостий раз. Браво, молодці, вирвали. Ти вважаєш, що лідерство і перевагу треба нарощувати, не потрібно заспокоюватися на перевазі в один бал. На самом деле, упражнение сложное по координации. И после покрышки еще не отдышались, но дома нельзя проигрывать. Надо побеждать.
Олександре, як тобі виступати з Віталієм? Як твої враження і відчуття від того, що ви зараз йдете в лідера? Ну, добре. Насправді все йде чудово. Вправи йдуть чудові. Я надію, що далі ми так і будемо йти з Віталіком. Так що, я думаю, все буде добре. Ми зараз проминули екватор. Як взагалі відчуваєте в плані сил? Чи їх достатньо на те, щоб і на ще три дисципліни зберегти таке лідерство? Та хоч п'ять з такою підтримкою. Небо краще. Віталій Герасимов, Олександр Кочергін впевнено почувають себе у рідних стінах. І вони лідирують із ще більшою впевненістю із кожною наступною вправою. Дніпро перемагає у лог-ліфті і уже на 3 бали випереджає криворізьких вепрів. Тим часом Закарпаття обходить Київ і повертає собі 3-тє місце, маючи 1 очко переваги над Києвом. І Львів обходить Черкаси. 5-те місце у талицької команди, 6-ті черкащани. І це екватор турніру. Попереду ще 3 дисципліни. І ми продовжуємо наш парний чемпіонат. 4-та вправа – суданські ноші. Можливо, їх носили в Судані, але їх точно носять в Дніпрі. Є ноші з агропокришкою «Континенталь» вагою 320 кілограмів, там ще навантажені диски, так що загальна вага конструкції на 2 атлетів буде 600 кілограмів. Треба пронести ці ноші 40 метрів, відрізок 20 і чимдуж повернутися на лінію старту. 40 метрів і ми подивимось, хто найшвидший дніпрянин в Дніпрі. Можливо, це буде навіть криворижець. Суданські ноші – також вправа, яка має свої підводні рифи. Тут важливо підтримувати один одного, відчувати ритм, з яким рухається твій напарник. Якщо ти рухаєшся ззаду, можна його підганяти, але водночас не надто сильно, тому що він може випустити конструкцію з рук і вона просто упаде. Отож, Климко Ананьєв, Копил Руденко. Ми уже не вперше бачимо протистояння саме цих команд. Поки що вони йдуть на 5-й, 6-й позиції. У них ось так вималювалося своє протистояння. Протистояння на дні турнірної таблиці. Ну, тут уже залежно від сили, що робити. А така вже ситуація. Ідуть поки що одночасно. Подивіться, ось розвертаються. І тепер наступні 20 метрів вирішальних. Вага дуже серйозна. І тут потрібно уважно, ай-яй, Руденко не витримує, випускає конструкцію, про що ми з вами говорили. Тим часом фінішує Львів, 23,22 секунди, і ось лише зараз доходять до фінішу Черкаси. Так, не витримав, напевно, цього навантаження, можливо, надто сильно підтиснув товариш, який йшов ззаду, це Копил, і тому не впорався із навантаженням Руденко. Це дуже важливо, ось ця синхронність, мають відчувати один одного напарники, і оскільки ми говорили з вами, що хлопці виступають фактично з листа в експериментальних дуетах, тут усе можливо. Київ – це Кошубський і Олейников. Впевнений, що ви пам'ятаєте, молоді хлопці, міцні. Вони 1 бал знову програють Закарпаттю, яке буде виступати пізніше, бо зараз Кривий Ріг, який посів 3-тє місце у попередній дисципліні, Ксенчук і Сірманов. Тому вони виступають зараз. Ну що ж, буде цікаво подивитися. Звичайно, ось в цій вправі велике значення має хват. І має також значення і те, що ваші атлети Ксенчук і Сірманов. Але подивіться, як стартують легші Кошубський і Олейников. Видавалося, що більш масивні атлети матимуть перевагу, але ні. Ось зараз розвертаються динамічні Олейников і Кошубський. Але зараз, здається, накочуються на фініш Криворізьці. Усе вирішить останні метри. Буквально. І ось він фініш. Все ж таки Київ випереджає. 24-44 проти 25,9. Усе ж таки виграли кияни. Дуже захопливою була ця дуель. Ну а тепер заключна. Подивимося. Це Закарпаття versus Дніпро. Також дуже цікаво. Закарпатці зараз йдуть на 3-тій позиції. Зараз у них 1 бал переваги над киянами, а кияни щойно показали найкращий результат – 24,44 секунди. Подивимося, 2 поважні пари і як вони будуть виступати. Гарна швидкість одразу ж із перших метрів, щоправда, певний розбаланс, однак не втрачають переваги у лідерстві.
Дніпряни. Кочергін тепер перший, за ним Герасимов. Дуже гарний час. Дивимося на фініш. Тут головне чітко фінішувати, і це роблять дніпряни. 20,25 секунди, і що Закарпаття? 23,66. Ось вам перший і другий результат. Найкращий, і Дніпро здобуває чергову перемогу. Дніпряни збільшують свою перевагу над криворізькими вепрами до 7 очок. І не лише над криворізькими вепрами, тому що тих нас доганяють закарпатці. В обох команд по 16 балів, і вони ділять друге-третє місця. Київ відстає від цих позицій на 2 очки, так що усе найцікавіше у нас попереду у двох заключних дисциплінах. Во-во-во-во-во! Перед заключною вправою нашого парного чемпіонату України є Менхутстоун. Чоловічі кулі, перекидання гумової кулі вагою 140 кілограмів через планку 135 сантиметрів. 90 секунд для пари атлетів, і переможе та команда, яка зробить найбільшу кількість перекидань. Менхутстоун. У цій дисципліні черкаси будуть змагатися пліч-опліч не зі Львовом, а з Кривим Рогом, який показав лише 5-й результат у попередній дисципліні і дозволив Закарпаттю себе наздогнати. Так що у нас боротьба загострюється і за друге місце. Тим часом Дніпро уже у відриві. 7 очок переваги – це дуже і дуже серйозно для таких змагань. Ну а що у нас тут? Сірманов намагається піднятися, але це йому не вдається піднятися із присяду. Техніка у кулях є визначальною. Вага 140 кілограмів. Так, вага не дитяча, це не 100 і не 120, з яких часто розпочинають змагання в індивідуальних кулях Атласа. А от цього разу 140, тут уже вага доросла. Пропонує Сірманов Ксенчуку спробувати підняти кулю. Поки що суха нульова нічия у змаганні Кривого Рогу і Черкас. Якщо Кривий Ріг не перекине бодай одного разу, то одразу дає серйозний козир Закарпаттю. А ну, Ксенчук намагається піднятися. Ай-яй-яй-яй-яй, трохи вище треба було встати, тоді можна було би перекотити через поперечину на висоті 1.35 м. Ще одна спроба, фактично заключна, 15 секунд залишається, і ось видав таки Ксенчук це одне перекидання. А так і призове місце могло би опинитися під загрозою. У Черкас, на жаль, без успіху. Ось кияни закотив рукави Андрій Кошубський. Очевидно, саме він буде перекидати. Олейников легший атлет, швидше за все, тут буде виконувати роль асистента. Ну і так само закарпатці розділилися, Бережник і Деркач. Ну, по тому, як підготувалися хлопці по їхніх футболках, можна справді спрогнозувати легко, хто буде перекидати кулі. І так само передпліччя обмотані, тут усе зрозуміло, на кого розраховують. Так, Бережник одразу ж робить один раз. Уже зрівнявся із Кривим Рогом, у них своя заруба, ви пам'ятаєте. Кияни також не проти зачепитися, адже вони 2 очки програють Кривому Рогу і Закарпаттю, але не йде куля у Кошубського, все ж таки вона дуже важка. Тим часом Бережник уже робить другий раз. Це уже визначально. Це свідчить про те, що у загальному заліку щонайменше на 1 бал Закарпаття вже буде випереджати Кривий Ріг. Це мінімум, залежить ще як виступить Дніпро і Львів. Намагається встати в третій Денис Бережник. Ось він оперся на конструкцію, кричить своєму напарнику. Тримає її, тримає конструкцію, кулю я сам спробую перекинути. І він таки перекидає третій раз. Ось готовий розірвати цю поперечину. 3 перекидання, дуже поважно, намагається стати Кошубський, ще би трішечки, ось вона близько, ця поперечина, а ні, відпускає. Здавалося би, зробив більшу частину роботи, але ось цю завершальну, заключну не зумів. Бережник тим часом намагався в четверте перекинути, але вже не пішла куля. І каже Деркачу, а ти спробуй, чому я повинен постійно перекидати? Деркач намагається приклеїтись до кулі, але час уже закінчується. Тут уже нічого не вийде.
3-0. Закарпаття Київ. Суха перемога і дуже важлива у боротьбі за срібло для закарпатських атлетів. Срібла ще не було і взагалі медалі не було на командному чемпіонаті у Закарпатті. Ось так Кошуцького підтримав Бережник. Саме з Кошубським Бережнику трохи забракло, щоб взяти медалі на торішньому чемпіонаті. А цього разу він доволі близький до здобуття медалей. Ну а тим часом ми подивимося за виступами лідерів команди Дніпра. І одночасно з ними виступатимуть хлопці, які презентують Львів. Це Климко і Ананьєв, які гарно виступили у суданській прогулянці, показавши другий результат. Це має додати їм снаги. Кочергін, подивіться, фактично одним рухом підіймається і перекидає. А от Климко, ну близько вже був, майже над поперечиною. І ось тут не закінчив цей рух, а тепер намагається врятувати кулю. Кочергін уже робить два перекидання. Складно це зробити Климкові. Просто попустив трішечки, виконуючи перший рух. Тим часом Кочергін уже зрівнюється із найкращим результатом, який був до цього часу. Закарпаття. Три перекидання Бережника. Четвертий раз перекидає кулю Кочергін. Це вже найкращий результат. І дивлячись на те, що Львів жодного разу не перекинув, можна вже розуміти, що виграє Дніпро, але не зупиняється Кочергін. Він використовує цю дисципліну як своєрідне змагальне тренування. Попереду турнір найсильніша людина України, і там треба буде перекидати навіть важчі кулі. Там є і 180, і 190. Климко кілька спроб, на жаль, без успіху. Сьомий раз перекидає Кочергін. Є ще 20 секунд. Продовжуватиме? Ну, просто набіс виконання від Олександра Кочергіна. Дуже класно він перекидає. І зважте на те, його вага 110 кілограмів. Але техніка, як він правильно усе робить, і тому чітко виконує цю вправу. Ну, вже все, заспокоївся Кочергін. 8 блискучих підйомів і 0, на жаль, лише у Львова. Хочеться вас запитати, ну, в принципі, ти вже розумів, четвертий раз ти зробив, це вже перемога. Далі що це було? Це підготовка до турніру «Найсильніша людина України»? Ну, можна сказати і так. Там будуть кулі такі резинові через 2 тижні, тому я так вже для себе зробив таке тренування, можна сказати, перед цим стартом. Ну, судячи до цього, почуваєш себе добре у кулі? Ні, так, добре. В цьому році трошки краще. Віталік, ви збільшуєте ще на 1 бал свою перевагу, це вже 8 балів. Здається, це вже все, ми можемо вас привітати. Ну, ми будемо дратися все одно і в останньому упражненні будемо пытаться показати лучшее время. Просто Саша неділю назад отдыхал, а я виступав в Києві на 2 турнірах. Тому я говорю, слушай, я там напрягався, іди ти тепер понапрягайся. 6-та вправа дуже цікава, ви знаєте про неї. Чи є це така для вас своєрідна інтрига, що один буде тримати, а інший робити тягу? Ну, Віталік потримає, а я потягну, а там подивимося. Дякуємо, хлопці. Віталій Герасимов, Олександр Кочергін впевнено крокують до перемоги у парному чемпіонаті України. Дніпро знову виграє, і їхня перевага над другим місцем уже 8 балів. Це дострокова перемога, але хлопці продовжують битися, і за це їм подвійна честь і пошана. Закарпаття обходить Криворізьких Вепрів і має 1 бал переваги перед заключною вправою. І це буде битва за срібло, тому що Вепри на цілих 6 очок випереджають Київ. Заключною вправою нашого сьогоднішнього чемпіонату у місті Дніпро є дуже цікава естафета. Перший учасник має тримати паралельним хватом платформу з автівкою. На руки спортсмена буде припадати приблизно 300 кілограмів. І допоки перший атлет тримає, другий його напарник робить тягу акселя вагою 240 кілограмів. Тайм-ліміту немає. Є тільки командна тактика, щоб якомога довше тримав перший учасник. І ми подивимось, хто сьогодні переможе у День міста Дніпро! Надзвичайно цікава, максимально командна вправа. Усе справді залежить з одного боку від того атлета, який утримує вагу, бо саме стільки часу буде в іншого, який буде виконувати тягу. Звичайно, і від другого багато залежить, тому що треба справно робити підйоми. Але з іншого боку, скільки часу буде у того атлета. Подивимося, Львів-Черкаси тримають Ананьєв і Копел, підіймають Руденко і Климко.
Руденко дуже сильний у тязі, він досвідчений пауерліфтер. Климкові буде важче. Ось два рази він підняв і жбурнув штангу вниз. Тим часом Руденко продовжує працювати. Він любить цю вправу, він у ній дуже витривалий. Уже 5 у Руденка підйомів, 3 у Климка. Продовжує працювати Руденко, ну тут навіть немає сумнівів. Питання у тому, скільки будуть тримати напарники. Уже 7 разів зробив Руденко, Климко різнохватом. І уже бачите, що з останніх сил не вдається навіть 5-й раз витягнути. Тримає Ананьєв, тримає Копел. Партнери залишають можливість для своїх напарників підіймати. Цим користається більшою мірою Руденко. 9-й раз підіймаючи, Ананьєв вже опустив, тому що Климко відпочивав, уже у нього не було сил. Можливо, варто було цій команді по-інакшому розподілити ролі. Тримав би Климко, а підіймав би Ананьєв. Він також непоганий у становій тязі. Тим часом Руденко не зумів зробити 10-й раз, але 9 також вражають. 9-4 у цьому протистоянні. І це така перемога престижу наприкінці змагання від Черкас, які сідають загальне 6-те місце, але принаймні ось тут дали бій і гучно гримнули дверима. А у нас починається фінальний бій за медалі. Київ, Олейников і Кошубський проти Кривого Рогу. Сірманов і Ксенчук. Звичайно, у Києва є лише гіпотетичні шанси. Це якщо Кривий Ріг, скажімо, зараз жодного разу не підійме штангу, а Київ виграє цю вправу, тоді вони зможуть відібрати у криворізьких вепрів бронзу. Але такий сценарій виглядає фантастичним, тому що Сірманов дуже добре виконує тягу, Ксенчук тримає, і Сірманов уже один раз бронзовий робить однозначно. Щодо срібла, залежить, як виступить Закарпаття. Ну і скільки підніме Кривий Ріг, безумовно, це також має значення. Тим часом Олейников продовжує підіймати, уже на один більше, ніж у Кривого Рогу. Третій раз зафіксував чи ні Сірманов? Чи не зарахували цей третій раз? Таки зарахували, і що? Сірманов таки відмовився. Здавалося, що він просто перепочине. Отож, судячи з усього, бронза – це те, на що погоджується Кривий Ріг, відмовляючись від боротьби за срібло. Ну, подивимося, звичайно, як виступить Закарпаття. Ну, а поки мова про Київ. І 8-й раз витягує Олейников. Браво! Легкий атлет, а як працює і, на жаль, опускає вагу. Кошубський, а можна було б дотягнутися до результату Руденка і Черкас. Але Київ задоволений, так само, як і Кривий Ріг. Вони дивилися на свої цілі тут більш реалістично. І заключна дуель парного чемпіонату України – Закарпаття-Дніпро. Закарпаттю для того, щоб зберегти свою другу позицію, треба щонайменше повторити результат Кривого Рогу, тобто зробити 3 тяги. Дніпру фактично нічого не потрібно, але до честі цієї команди, і згадуючи деякі попередні командні змагання, коли не буду називати, яка команда відмовилася від виконання у заключній дисципліні, ось тут є демонстрування справжнього змагального духу Кочергіним і Герасимовим. І подивіться, як вони працюють уже 3 рази. І тим часом Бережник так само 3. Тобто у Закарпаття точно срібло, а те, що золото у Дніпра, можна не сумніватися. І 4 рази зробив Бережник, однозначно випереджають Кривий Ріг. Ну а Кочергін готується до турніру «Найсильніша людина України». Він у гарній формі і він перевершує результат Руденка тут на змаганні. На біс зробив 10 і заспокоївся. І ще одна демонстрація сили від Герасимова. Підняв ногу догори. Ви відстояли другу позицію, взяли срібло. Бережник уже кілька разів був біля подіуму на цьому турнірі, але зробив срібло, здобув. Є відчуття такого внутрішнього високого досягнення? Звісно, що є, тому що Дніпро дуже гарно підтримує. Звісно, я не чую, що ви плескаєте нам у ладошки. Давайте. Іване, і це перша нагорода для тебе у стронгмені такого серйозного класу. Що ти відчуваєш? Морю емоцій. Я дуже вдячний своєму напарнику Денису. Якщо чесно, у більшій мірі це його заслуга на цю перемогу.
Хлопці, ну покажіть вам, нам, як ви тішитеся, які ви раді. На камеру, Закарпаття, віце-чемпіони парного чемпіонату України. Молодці. Ну а зараз вітаємо ось цих двох чудових хлопців-чемпіонів, які подарували вам перемогу. І ці 10 разів, напевно, теж були для Дніпра на День міста. Ну, звичайно. Була задача зробити перше місце в цій вправі, вона була виконана. І як ти себе почуваєш, якби якраз знову ж таки ти поступово підходиш до найсильнішої людини в Україні? Я думаю, що тут є сенс сказати про твої відчуття, твої перечуття, твою форму. Ну, форма добра. З кожним тренуванням додаю потрохи, тому думаю, що на богатирю буду в хорошій формі. Віталік, ну а тебе також вітаємо як дніпрянина, і ти вибрав гідного напарника, щоб подарувати гарний подарунок Дніпру і виконати свій задум на цей парний чемпіонат. Спасибо, Дніпр, за підтримку! Хочу сказати спасибо всім, хто прийшов сьогодні. Отдельне спасибо нашій огромній любимій федерації. З 2012 года я прикладываю руку к тому, чтобы организовывать каждый год соревнования в Днепре. И с каждым годом мы крепчаем благодаря вам. Спасибо большое. Вітаємо Дніпро з перемогою! Олександр Кочергін, Віталій Герасимов, переможці парного чемпіонату України. Тріумфальне завершення турніру, перемога в усіх дисциплінах, і хлопці впевнено крокують до фіналів. Кожен свого. Найсильнішої людини України і фіналу першої ліги. Таким чином, Дніпро набирає 35 балів, і це супер впевнена перемога. Закарпаття вперше в історії здобуває нагороди, і вони срібні, 23,5 бали. І так само вітаємо Кривий Ріг, адже це прем'єрне бронзове місце у командних змаганнях українського стронгмену. Київ заслуговує на помірний комплімент. Кошуцький і Олейников – легкі атлети, і вони себе гарно, динамічно тут продемонстрували. Кривий Ріг бере бронзу, історичне досягнення для Романа Сірманова і Богдана Ксенчука. Суданські ночі не вдалися хлопцям, хоча вони розпочинали дуже потужно, посіли друге місце, але потім зробили ледь-ледь одне перекидання у кулях і уже у тязі акселя фактично відстояли третє місце. А ось друге вирвали із м'ясом хлопці із Закарпаття, які поступово нарощували темп. І випереджаючи криворісів у ключових вправах, зуміли стати віце-чемпіонами. Особливо для них знаковими були перемоги у кулях Атласа і тязі акселя. Перемоги над основними конкурентами-криворісцями. Здобувши їх, Іван Деркач та Денис Бережник, які однозначно є капітаном цієї команди, ось так переможно можуть показувати свої біцепси. І беззаперечна перемога Олександра Кочергіна і Віталія Герасимова. Із 6 вправ вони чисто перемогли у 5, а у ще одній розділили перше місце. Це було у покришках. Але що стосується чи парного логліфта, чи куль, чи тяги акселя, вони були беззаперечно найкращі. Герасимов і Кочергін, який в багатьох моментах зіграв вирішальну роль, здобувають перемогу, яка однозначно буде золотою сторінкою вписана в їхні кар'єрні досягнення. Ну і тепер хлопці готуються до вирішальних змагань. Вітаємо Кочергіна і Герасимова з першим місцем. А ви, друзі, будьте сильними!